В освіті заробітна плата зросла на 50%. Це від, я думаю, від 400 до 2000 гривень щомісячно для різних категорій. В охороні здоров'я 30%, в надзвичайних ситуаціях, от ми сьогодні будемо відвідувати частину, пожежну частину, 2000 гривень плюс, було 3, стане 5, в кого було 4, стане 6. Але це кошти, які є в реальному секторі економіки, їх не треба друкувати, їх не треба ніде позичати, вони є. Дуже важливо, щоб кожен підприємець, який має свій невеликий бізнес, щоб він заплатив своєму працівнику чесну заробітну плату. А вона не може бути меншою 3200. Я прошу тут розуміння, що жити добре має не тільки власник бізнесу, а й ті, хто працюють в цьому бізнесу і приносять блага. Жодного відношення заробітна плата мінімальна на виплату субсидій. А субсидія – це персональна знижка для конкретного громадянина України. Якщо людина, роботодавець, не нараховує 3200, він буде оштрафований. І цих штрафних санкцій від 32 тисяч до 320 тисяч гривень. Там серйозні штрафні санкції. Групи вже створені. Створений координаційний центр на рівні Кабінету міністрів і в областях теж. Сьогодні органи державної влади, обласні адміністрації, місцеві органи влади, як муніципалітети, вони всі наділені повноваженнями контролю. Є контактна лінія урядова 1545.